Кінотеатр у центрі міста залишився без даху. Під час негоди, яка днями вирувала на Буковині, сильний вітер зірвав покриття на будівлі кінотеатру в Чернівці. Інцидент обійшовся без постраждалих, а на місце одразу прибули рятувальники, аби огородити територію та забрати уламки. За словами очільниці управління культури Чернівецької міської ради Юлії Савтенко, цей об'єкт планують відновити найближчим часом. Заклад стратегічний в нас, культурний об'єкт, тому, звичайно, будемо переконувати, будемо писати бюджетні запити на фінансове управління, будемо переконувати керівництво міста, будемо переконувати депутатський корпус, щоб виділили нам гроші на капітальний ремонт кінотеатру Чернівці. Напевне, при першому розподілі залишків коштів, це перший квартал 2022 року, можна розраховувати, що буде виділена сума з міського бюджету.